Всім привіт, мене звати Артем, і я сьогодні вам буду розказувати про термоядерну енергетику, або точніше, чого її немає, і чого це взагалі так класно, і чого це на це вбухують такі кошти. Почнемо ми спочатку з дефініції, тому що мені буде дуже ліньке це все пояснювати кожен раз, і це дуже сильно розтягне лекцію. Перше слово, яке в мене буде звучати, як у деяких людей звучать трохи інші, не дуже хороше слово, це нуклон. Нуклон це є складовою частинкою ядра. Це може бути або протон, або нейтрон. В нашому випадку нам не сильно велика різниця, як вони відрізняються, тому ми називаємо їх одним словом. Енергія зв'язку – це різниця між масою окремих нуклонів, з яких складається ядро, і масою, власне, ядра. Енергія так званої сильної взаємодії. Це дуже важливе поняття і насправді складно зрозуміти, але ми будемо якось намагатися. Кулонівський бар'єр – енергія, яка необхідна для того, щоб подолати сили відштовхування електростатично між двома ядрами, оскільки вони позитивно заряджені, вони відштовхуються. Плазма – газ заряджених частинок, яка складається з окремих літаючих електрончиків і окремих літаючих іончиків. Це атоми, яких зірвали певну кількість електронів. І дейтерій та третій – це важкий та надважкий, тобто радіоактивні ізотопи водню, відповідно. Да, на задньому плані була термоядерна плазма, для того, щоб вам було не нудно дивитися оцю текстову муть. Тепер поїхали розумні графічки. Для початку нам треба розібратися з тим явищем, що лежить в основі термоядерного синтезу, а саме енергія зв'язку. Маса ядра, як я вже відмітив, вона набагато менша. Ну, не сильно, але достатньо сильно відрізняється від маси його складових частинок. Це відбувається внаслідок того, що ядру необхідна певна енергія для того, щоб триматися докупи, оскільки протони є зарядженими частинками, вони самі по собі вони б розліталися, якби не було якоїсь іншої взаємодії, яка б це компенсувала. Як вам всім відомо, з легендарної формули Ейнштейна є дорівнює МЦ квадрат, енергія і маса є прямо зв'язаними величинами. Тому енергія може переходити в масу і навпаки. В даному випадку ми можемо сказати, що енергія зв'язку нуклонів – це та частинка їх маси, яку ми витратили на те, щоб їх з'єднати докупи. На цьому графічку, що ми бачимо, розумний такий графічок, ми бачимо, що для легеньких ядер з маленькою кількістю нуклонів ядрів вона невелика, потім вона різко, це питома, тобто на один нуклон, вона різко зростає, потім різ сповільнюється до максимума під числом 56, це залізо, тобто ферум, а далі йде спад, тобто от починається з цієї ділянки ядру вигідніше розпастися, ніж з'єднатися, відповідно, такі ж робаси, як 235-й уран, 238-й уран, там 239-й плутоній, вони будуть вже розпадатися. Причому іноді навіть розпадатися без свого цього. Ну тут на цьому малюночку видно, що тут іде ділення, тут іде синтез, тому що це енергетично вигідніше. Найбільш вигідніше – це мати мінімум енергії. Для ядер мінімум енергії полягає в тому, що маса мінімальна. Ця інформація достатньо складна, навіть наш лектор відмічав свого часу для третього курсу, що це складна інформація, тому придумаємо якусь розумну, доступну аналогію. Нехай у нас є дві кульки, які нам треба зліпити клеєм. Тут в нас виникне проблема, тому що в цих кульок майже немає площі дотику, тому що нам треба той клей кудись нанести. Що ми робимо? Ми беремо тесака, беремо кульку, розрубуємо цю кульку, отой сегмент ми його викидаємо, аналогічну операцію проводимо з іншою кулькою, беремо клей, намазуємо, зліплюємо, профіт. Власне, говорячи, за рахунок того, в нас і отримується важче ядро, а все інше, те, що там осталося, оті сегментики, ми їх беремо, кидаємо в пічку. Це в нас і виходить енергетична вигода від термоядерного синтезу. Але навколо нас ядра не збираються докупи, тому що, продовжуються розумні графічки, є отака штука, яка називається кулонівський бар'єр. Оскільки ядра позитивно заряджені, їм необхідно якось через оцю ось штуку перелетіти для того, щоб взаємодіяти, пройти вже в область сильної взаємодії, коли вони вже будуть тягнутися один до одного. Тут є декілька методів, як можна довести, надати ядру таку енергію, щоб воно перелетіло. Можна його прискорити за допомогою електромагнітного поля, можна його просто нагріти. Тому що я нагадую, що температура – це міра кінетичної енергії окремих молекул. І тут в нас настає проблемка. Тому що для того, щоб в нас відбувалася термоядерна реакція, то необхідно нам нагріти, щоб перелетіти через бар'єр, необхідно температура порядку мільярдів градусів. А всередині Сонця, до речі, температура не перевищує декількох десятків мільйонів градусів. Питається, якого біса всередині Сонця йде термоядерний синтез. Тут є два моменти. Перший момент, що температура – це є статистична величина в тому сенсі, що вона описує середнє значення кінетичної енергії частинок.
завжди є частинки бидло, які знаходяться на висоті, ну, в центрі розподілу, і які не сильно вибиваються середні енергії. А є частинки небидло, в яких енергія вища на декілька порядків, ніж енергія частинок небидла, які вільно перелітають через горб, і вони щасливі. Але це не все. Це не значить, що прості робочі крістіанські частинки не можуть пролізти через бар'єр. Їм квантова механіка видає кайло і каже, ви можете взяти і тунелювати через бар'єр. Вони такі, окей, і починають через нього довбатися. Деякі облінюються і не додовбуться до кінця, але деякі такі пройдуть через бар'єр, тунелювавшись згідно з законами квантової механіки, яку я вам пояснювати не буду, тому що це складно. Але вони також проникають через бар'єр, і також через це в нас іде термоядерна реакція. Варто відмітити, що все одно ця температура досить велика, порядку декількох десятків мільйонів градусів, і це в нас вже буде плазма. Високоіонізований газ. Варто відзначити, що плазма має таку веселу здатність, як квазінейтральність. Вона в цілому, вона типу нейтрально заряджена, але вона складається з заряджених частинок. І тому будь-яке електромагнітне поле дуже сильно її збурює, і це дуже активно використовується в нинішніх термоядерних реакторах. Да, отак, ще раз виглядає оця плазма. Варто відмітити, що світиться лише та частина, яка дотикається до стінок. Те, що всередині, де йдуть термоядерні реакції, воно не горить, тому що це м'яке рентгенівське випромінювання, яке ми, звісно, не бачимо. Крім того, що нам треба нагріти плазму до тої температури, що там були якісь ядерні реакції, необхідно також її утримувати певний час. Співвідношення між кількістю плазми, яку ми отримуємо, та часом, скільки ми її отримуємо, отримало назву критерії Логусона за іменем вченого, який його вивів. Воно відрізняється для різних типів нашого ядерного палива, тобто для наших реакцій. Тобто для реакцій, де з участю дейтерію та тритію, воно становить 10-20, цей добуток становить 10-20 метрів кубічних на секунду. Відповідно, ми тут підходимо до наступного питання, а що в нас в якості палива в термоядерному реакторі? Продовжуємо розумні картинки. Як ми тут зображені залежність перерізу, тобто ймовірності проходження термоядерної реакції від енергії. Власне, говорячи, ми отримуємо, що найбільш оптимальний, тобто найвищий пічок при найменшій енергії, нас для дейтерії третьєвої реакції. Це ось цей пічок. Інші, відповідно, мають менші, але вони також нам дуже корисні. Тобто на цьому графіку зображені основні – це дейтерій тритій, дейтерій гелій-3 та дейтерій дейтерій. Є ще бор-протонна реакція, яка сюди взагалі не влізла, про неї варто розглянути окремо. Чому ми не використовуємо звичайний водень, якого в нас дуже-дуже багато, і там же просто один протончик, і воно має взаємодіяти, все буде круто. Але тут є два моменти. Перший момент полягає в тому, що нам просто що це не дуже енергетично вихідно, там дуже маленька енергія виходить в результаті через те, що при взаємодії двох протонів у нас утворюється дейтерій. Тобто один протон має стати нейтроном. Нейтрон важче за протон, тобто він має ще набрати масу. Це раз. По-друге, ми маємо пульнути ще позитрон і нейтрино, тобто це має пройти за рахунок так званої слабкої взаємодії, яка на той слабка, що вони поки вирішать, хто з них буде пуляти той протон, поки вони ще поб'ються через разів зо три. Це реально дуже займає дуже багато часу, і це дуже енергонеефективно, тому нафіг надо. Варто відзначити два достатньо популярних міфи про термояди. Перше, це те, що він абсолютно набагато енергетично вигідніший за просту ядерну енергетику. І друге, про те, що він абсолютно радіаційно безпечний. З приводу радіаційної безпеки, коли ми зіштовхуємо дейтерій та тритій, ми отримуємо гелій четвертий та нейтрон. Нейтрон – це частинка незаряджена, яку дуже важко загальмувати. І вона летить і надобує нам наведену радіацію, тобто в нас все, на що попав нейтрон, воно починає так чи інакше фонити, а нам цього дуже не хочеться. Відповідно, нас давить жаба, щоб ми губили десь ці нещасні нейтрони. І тому тому є версія з так званими бланкетами. Що таке бланкет? Бланкет – це тоді, коли ми оточимо термоядерний реактор дейтерій третьєвої матеріалом, який ділиться під дію нейтронного випромінювання. Перша була версія з так званими гібридними реакторами, тобто коли ми навколо цього нашого термоядерного реактора робимо простий ядерний реактор, тобто ми тут просто засипаємо уран з плутонієм, і воно ділиться. Але, звісно, ні про яку радіаційну безпеку не може тоді бути й мови, тому що,
те ж саме, що і після ядерної реакції, ще й на додачу оці всі радості з радіоактивним третім, що не дуже приємно, але так, ну, в принципі, це більш-менш чисто. Відносно, звісно, ядерних. І тут ця версія, яка зобрана на цій схемі термоядерного реактора, має, вона тут в бланкетах знаходиться 6-й літій, який під дією нейтронів ділиться і отримується 3-й. Чому? І це насправді дуже важлива схема, тому що без цієї схеми реактору буде дуже важко. А чому? Це ми розглянемо згодом, коли я розкажу про ІТЕР. Дейтерій-дейтерієва реакція, про яку я говорив, вона визнається тим, що вона має два канали. Тобто вона може проходити як з випромінюванням нейтрона та гелію-3, так і з випромінюванням протона і третю. Тобто в нас знову там є радіація слабша, але вона є. І за рахунок того, що в нас там різні по-різному проходять реакції, це для нас трохи проблемка. Але найперспективнішим паливом взагалі є гелій-3. Перепрошу. Да. Чому? Гелій-3 – це найперспективніше з моєї особистої точки зору паливу. А. Під час реакції дейтерії гелій-3 в нас немає нейтронів, в нас є протони. Протони легко гальмуються, вони заряджені. В нас можуть бути нейтрони від супутних ДД-реакцій, але їх там набагато менше, це набагато частіше. По-друге, третій важко добувати, як саме це пізніше скажемо, а гелію-3, наприклад, його дуже багато на місяці. Це кадр з одного дуже веселого фільму «Залізне небо», де в кінці фільму за гелій-3, зібраний космічними нацистами, всі великі держави розпочали Третю світову війну. І насправді, якщо термоядерна енергетика розвинеться, це може мати навіть певні реальні підстави. Я зазначав про бор-протонну реакцію. Що в ній особливого? Особливого в ній те, що коли в нас набор 11 попадає протон, він розпадається на три ядра гелію. І все. І немає ніяких паразитарних реакцій, нічого такого паскудного нема. Тобто вона є найбільш чистою із всіх вище перечислених. Але вона, власне говорячи, має проблему, пов'язану з тим, що там занадто високі температури необхідні, і зараз це проблематично робити. Але і це зараз намагається робити. Варто відзначити, що нам треба якось утримувати цю нашу плазму. Сонце утримує плазму за рахунок того, що воно настільки жирне, ні, не зрозуміло, воно настільки жирне, що воно тримається завдяки гравітаційній взаємодії, найслабшій з усіх можливих. Але ми не такі жирні, в нас немає плазми для того, щоб його тримати докупи. Що нам робити? Нам треба придумати якісь інші методи для можливого утримання плазми. І тут ми згадуємо важливу репліку про те, що вона квазінейтральна. Тобто вона дуже сильно реагує на електричні та магнітні поля. І за рахунок цього люди розумні придумали токамак, тороїдальну камеру з магнітними кутушками. Так, це було придумано в Радянському Союзі, того абревіатура така дика. Що собою являє токамак? Це бублик, по-розумному тор. Тут у нас стоїть здоровецька катушка, яка в нас тут генерує магнітне поле, яке тут позначене бетета. Ось ці лінії, які йдуть по бублику. Проблема полягають в тому, що, бачите, ці лінії знаходяться на різній відстані. Тобто тут лінії густіше, тут магнітне поле сильніше. А тут вони рідші, магнітне поле слабше. Відповідно, у нас виникає явище дрейфу частинок. Тобто у нас частинки з області сильного поля, вони нас дрейфують в область слабого поля, а там вони вже падають на стінки. Ну ви розумієте, стінки реактора не люблять, коли на них падають частинки. Та ніхто не любить, коли на них падають частинки температурою декілька мільйонів градусів. Якби це неприємно. І тому треба якось придумати, як цю плазму утримувати додатково докупи. І придумали, тому що ми змушуємо плазмовий шнур всередині цього бублика генерувати так зване полуїдальне поле бета-фі, яке в нас примушує траєкторію, перетворює траєкторію частинок в отакий ось серпантинчик. Тобто плазма стає своїм власним тюремником. Як це прекрасно звучить. Варто відзначити, що токамак є найбільш вивченим із всіх видів термоядерних реакторів, і зараз він достатньо активно будується. Перший токамак Т3 був побудований, як видно з абревіатури в СРСР, а зараз я розкажу про деякі найвідоміші, наприклад, про JET, Joint European Torus, який знаходиться під селищем Калхем в Великобританії. Да, отак він незрозуміло виглядає, така велика незрозуміла фігня. А так він виглядає всередині. Він має унікальну систему автоматизованого керування для роботи з різноманітними радіоактивними матеріалами всередині. Саме за рахунок того він є унікальним і до будівництва наступного термоядерного реактора він залишається єдиним. А наступний – це в нас великий та страшний ІТЕР.
яке я покажу потім, тому що ось вам для початку комбіноване фото вимкненого та вімкненого джета. Тобто, як я вже відзначав, тут у нас світиться лише та плазма, яка напряму яка так чи інакше дотикається близько до стінок. Всередині в нас нічого не світиться. ІТЕР. Це на даний момент проект найбільшого в світі токамаку, який будується під містечком Кадараш у Франції, де знаходиться їхній місцевий ядерний центр. На нього затрачені дуже великі гроші. Варто відзначити, що вартість цього проекту становить близько 15 мільярдів євро при заявлених 5. Його фінансують декілька держав. 4/11 надає Європейський Союз фінансування, 1/11 це США, Індія, Росія, Корея, Китай, 2/11 Японія. Так вони просто собі хочуть великих гігантських людиноподібних роботів, і для цього їм треба дуже багато енергії. Власне, фінансування відбувається не за тим, хто скільки грошей скинув, а за рахунок того, що у нас відповідні держави виробляють відповідні устаткування. Так в Росії виготовляються надпровідні котушки, які дуже необхідні. Ще з приводу ціни. Факт в тому, що для того, щоб запустити оцю штуку, необхідно близько 3-4 кілограмів тритію. В світі його всього виробляється близько 4 кілограмів, а ціна 1 кілограма становить 30 мільйонів доларів. На те, щоб отримати 1 гігаватт на рік енергії, як там енергоблоки в нас на атомних електростанціях, це обійдеться нам 1,5 мільйона доларів. Мільярда, я перепрошую, доларів лише на одне паливо, тобто без того, щоб його ще побудувати. Так він виглядає вже, вже, напевно, він вже трохи краще виглядає, тому що це досить стара фотографія. Варто відзначити, що є ще і інші методи, другий з найпоширеніших – це так звані стеларатори. Тому що, якщо нам ліньки змушувати плазму тримати само себе, ми можемо зробити інакше, ми можемо просто деформувати ось цей бублик так, що коли частинка буде рухатися всередині, за рахунок деформованої геометрії, коли її заносить в область слабкішого поля, виявляється, що там поле не слабкіше, а сильніше, і закидує назад. Його назвали стеларатором, тому що вважається, що подібні процеси також відбуваються в зірках. Основна відмінність стеларатора, власне, вже полягає в тому, що у нас плазма сама по собі нічого не робить. У нас всі поля генеруються зовні, тобто ми максимально повністю контролюємо плазму. З приводу стелараторів варто відзначити Wendelstein 7X. Тут він в стані трохи розібраному, який знаходиться в Німеччині. Судячи з назви, це було логічно. На якому буквально недавно, буквально минулого тижня, я побачив ось ці замечательні фоточки. Це є фото водневої плазми, тобто вони раніше вже змогли там утримувати гелій, тепер вони вже отримують водневу плазму, температура є близько 180 мільйонів градусів Цельсія, більше, ніж на Сонці, аж на порядок. І утримували її, але правда, вони її утримували на протязі 0,1 секунди, але все одно це дуже і дуже круто. Також варто відзначити, якщо ви вважаєте, що термояд – це завжди дуже дорого і взагалі там якийсь дуже нереальний хай-тек, є весела штука, яка називається Фузор Фарнсворта Хірша. Так, це родич саме того професора Фарнсворта з Футурами, якщо хто не в курсі. Це отака оце блямочка, і так всередині тут реально йде термоядерний синтез. Його реально зібрати в гаражі, всього-навсього за 2 косаря баксів, але є одна маленька проблемка, критерію Лоусона, ви на ньому не доб'єтеся ніколи. Тобто, не доб'єтеся ви його, тому що там фундаментальні проблеми взагалі в електростатичному утриманні плазми, американські військові щось з цим утили, але в них нічого не виграло, тому що це пуста трата часу. Але це не значить, що плазму можна утримувати лише за допомогою електромагнітних полів. Придумали ще одну дуже веселу штуку – інерціальне утримання плазми. Тобто нам треба примусити, щоб ядерна реакція відбувалася настільки швидко, щоб плазма прифігела, сказала «що?» і більше нічого не встигла. Власне, з цим ми робимо. Тобто ми просто пуляємо лазером «піу-піу» прямо в центр термоядерної мішані. За рахунок того, що там лазеру багато і він рівномірно, ми дуже швидко стискаємо і плазма утримується фактично за рахунок власних сил інерції, яких не існує. Тобто зараз цим також займаються американці, тому що американці взагалі люблять лазери. Отак виглядає лазерна установка. Не питайте мене на ній, де тут лазер, я вам не скажу, от серйозно. Тому що це реально важко тут сказати. Наостанок я скажу про те, що є така штука, говорить про таку штуку, яка називається холодний термоядерний синтез, її немає. Чому її немає, це реально тема для наступної лекції, тому
Я рекомендую не задавати питання по холодному термоїду, хоча якщо вам так сильно горить, ну ладно вже. На цьому все, дякую за увагу. І так, реактор зірки смерті також термоядерний. Таня, звідки береться ця плазма? Ви сказали, що це цей газ, так? Да? Так, ми дуже сильно її нагріваємо. Ми потім її нагріваємо, а спочатку звідки? Починається все те, що ми його нагріваємо. Коли ми його нагріваємо, то в нас електрони розуміють, що далі вони так жити не можуть. І їм з ядром не по путі, і вони починають відриватися. Наверное, проще будет сказать. Есть элементы, которые радиоактивны. У них очень много свободных частиц, которые кидают в разные стороны. Поэтому опасна радиация. Она выбивает элементы ДНК и другие. Но речь не об этом. Эти элементы излучают с собой вот эту энергию, эти заряженные частицы. Что берут физики? Они эти элементы, вот эти свободные частицы, аккумулируют и делают из них облако. Которые потом закручивают. То есть они греют эти элементы. Они используют то, что излучают эти элементы, обогащая эти элементы, доводя их до какой-то критического объема. И ловят их излучение и используют его для выработки электроэнергии. Ну, создание такого понятия, как плазма. Ми його дуже гріємо за рахунок того, що ми його дуже гріємо, я ж кажу, їм важко утриматися разом. І вони починають розлітатися. Тому для нас опасно, для людей. Якщо... Це важливий момент в термоядерній енергетиці. Про Чорнобиль це реально окрема лекція. Проблема в тому, що реактор РБМК, який побудований, який був стояв в частності на ЧЕС, це термоядерна бомба, на якій треба вміти грати Баха за заплющеними очима. Там достатньо складна конструкція була управління АБ, яка заключалася в тому, що там сама конструкція реактора була така, що він в будь-якому випадку, що б ви йому не робили, він розганявся. Розігнати термоядерний реактор неможливо в принципі. Там немає такого поняття як реактивність, все, тобто в цьому аспекті його, ну, він набагато безпечніший, тому що він просто сам по собі, він не зірветься. Якщо ви витягнете, грубо говорячи, розетку зі шнура, і в нас магнітне поле зупиниться, ну окей, воно розплавить реактор, все. Більше нічого не буде. Ну, це просто дуже багато грошей потратиться. Грубо говорячи. Тобто це дійсно набагато безпечніше, тобто в нас не буде там цезію, там стронцію, ітрію і цих всіх наших любих друзів радіобіолога. Ще якісь питання? Чого всі реактори у формі бубулька? Да. Це важливе питання. На дисклеймері в Фейсбуці сказано, що в частності в цій лекції буде говоритися про їжачків. Я ж ні слова про їжачків не сказав, правильно? От що подозрительно. Власне говорячи, є одна дуже весела теорема, яка говорить про те, що їжачка ніколи не можна причесати гладко. Що це значить? Це значить, що якщо в нас є якесь поле характеризується напрямком, тобто вектором. Якщо ми пополемо цю оточуємо сферу, то в нас в будь-якому випадку в нас буде якась точка, в якій поле, ну, воно не буде прилягати до сфери, воно буде її перпендикулярним. Тобто в нас буде особлива точка. Якщо ми хочемо утримувати наднагріту плазму, то в нас виходить, що в нас є особлива точка в тій плазмі, яку ми отримуємо. Це, відповідно, звідти плазма починає витікати. Ну ви розумієте, що буває, коли витікає плазма, правда? Ну, от ви обпікали собі руку? Я думаю, обпікали. Ну, вогонь це теж плазма, тільки це вогонь, ну такий, покруче. Тому, якби їжачки були в формі бублика, то да, їх можна було б пригладити. Але ну не повезло їжачкам в ході еволюції, що тут зробиш. Ще питання? А є якийсь варіант використовувати цю енергію, щоб виробляти ще більше енергії, з чого ви робили? Більший енергетичний вихід ми можемо отримувати лише напряму, конвертуючи енергію в матерію в енергію за рахунок анігіляції. Але я дуже бажаю вам успіхів в тому, щоб виробити антиматерію. От серйозно. Термояд на даному розвитку людства це найкрутіше, що ми можемо собі заявити. Ну тому що ми юзаємо те, що юзає сама матінка природа в вигляді зірок. Тобто, круче цього поки що природа не продумала. Тому що, як ви бачите, ми тут з антиматерії, а не з матерії антиматерії. Ще питання, що як ви думаєте, окрім гігантських гіперспеціальних роботів, якісь ще є перспективи цього? Який профіт людства? Профіт людства, ну... Це дофіга енергії. Це буде дуже дофіга. На місяці запасів гелію третього буде достатньо для енергетичної незалежності людства від всякого варварства вигляді вугілля, газу і нафти.
На декілька тисяч років так точно. На цьому рівні технології. Якщо ми запустимо дейтерій гелій 3 реактор, то да. Тобто, якщо у нас будуть дейтерій гелій 3 реактори, то якщо у нас не розірветься наш бюджет через те, що ми їх будемо всюди будувати, то тоді взагалі не буде проблем. Ну, звісно, комбінуючи з енергією вітра, там сонця, ну, всяким тим. Є питання трошки про інше. Чи є зараз якісь теоретичні, можливо, викладки або якісь технології, які не можуть запуститися, які не можна розвивати через брак енергії? Через те, що у нас не вистачає енергії? Ці от термоядерні реактори вирішать цю проблему і там телепорт. Я вам скажу, що якихось таких енергоємних, як мінімум людство зростає і в нас не буде вистачати скоро палива, тому що запаси всього закінчуються. Як мінімум, це вже проблема. Тобто, обов'язково нам необхідно мати щось таке екстраординарно гігантське для того, щоб нам необхідна була енергія. Енергія нам треба для того, щоб оці лампочки горіли, оця камера знімали, і телефони, які там у вас, там ви могли щось собі написати по скайпіку. Зараз це все забезпечується за рахунок вугілля, урану і газу. Але проблема в тому, що рано чи пізно вони закінчаться. І що тоді робить? Ну, как бы, мир победившего стимпанка, ну, це такое на троечку. Я б не хотів би такого. Ну, зато зараз вони потрібні для того, щоб підтримувати енерго, ну, наші витрати, того, що люди забезпечувати витрати. Нічого нового, ні для чого нового це поки що не потрібно. Ну, как бы, енергію можна використовувати, в принципі, якщо нам треба щось, що вже дуже багато енергії, чесно, йому буде попік, звідки ми цю енергію ми будемо давати. Тобто, це не є... Розуміло, питання якраз що? Що може от потребувати такої великої енергії? Зірка смерті. Зрозуміло. Тобто нічого конкретного, так? Ну, це і так круто. Вам цього не вистачає, люди, серйозно. Не будьте такими настільки прагматиками, це сумно. Є якісь цифри, скільки потрібно цих реакторів, щоб забезпечити енергією планети? От цього підрахувати, реально багато. Тобто, якщо ми захочемо, зараз це не вигорить, як мінімум, того, що в нас ще є проблеми з третім гелієм і проблеми все ще з третім, того, що ціна одного кілограма 30 мільйонів доларів. Але в цілому... Відкинути проблеми з грошей. От є купа грошей, і скільки треба їх на планеті, щоб ми забезпечили себе? Ну, якщо так подумати, декілька... я думаю, більше за 10 тисяч. Ну, для Америки, от для цих всіх великих таких жирних країн, то точно більше. Європі, звісно, вона себе здатна забезпечувати, в тому числі, за допомогою деяких альтернативних енергетичних технологій, які також треба розвивати, тому що чим більше в нас різноманіття, тим краще. Про те, що різноманіття – це круто, ще Чарльз Дарвін сказав. Тому варто про це, варто послухати розумного мужика. Ребята, там нам щось... Да. Не все, не все, не надо, не надо. Вот. Спасибо большое, было классно. Спасибо. Дякую.